Все сталося у багатоповерхівці на вулиці Буковинській. Пожежа вирувала на балконі 6-го поверху. Вогонь встиг перекинутись ще й на сусідні. Незважаючи на складений проїзд, через численні затори рятувальники за лічені хвилини прибули на місце виклику. Одразу була проведена розвідка і було встановлено, що горить балкон трьохкімнатної квартири на 6-му поверсі. Через високу температуру, а також оздоблення балкону горючими матеріалами, вогонь швидко перекинувся на балкон 7-го поверху. До того ж, в квартирі, де виникла пожежа, перебувала вагітна власниця оселі. Жінку негайно вивели з квартири, вона не постраждала. Пізніше пояснила, що готувала на плиті страву, аби та трохи прохолола, винесла гарячу каструлю на балкон. Найвірогідніше, від неї почали тліти речі і спалахнула пожежа. Вона побачила полум'я на балконі, це як вона пояснювала медикам. Почала по мобільному телефону телефонувати до чоловіка. Фактично розгубилась і вже побачила, коли в квартиру війшли наші бійці. Пожежу загасили, ніхто з людей не постраждав, але вогонь наніс чимало збитків. Так у даній квартирі вигоріла кімната та балкон, пошкоджені і сусідські.